В ефірі спеціальний випуск новин Житомирщини. Сьогодні четвер, 4 вересня. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Вчора президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Результатом розмови стала домовленість про режим припинення вогню на Донбасі. Було досягнуто взаєморозуміння щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру. Житомирщина знову зазнала втрату в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. У Новограді-Волинському провели в останню путь офіцера 30-ї бригади. 30 серпня під час артилерійського обстрілу загинув заступник командира реактивної артилерійської батареї з озброєння реактивного артилерійського дивізіону військової частини «Польова пошта» В-2731 30-ї окремої механізованої бригади міста Новограда-Волинського, старший лейтенант В'ячеслав Уткін. Прощання з офіцером відбулося 2 вересня. В останню путь В'ячеслава Уткіна – до будинку офіцерів провели родичі, військові побратими та жителі міста. Героя поховали в секторі для почесних поховань Алеї Слави на міському кладовищі по вулиці Чехова. У загиблого 37-річного офіцера залишилися дружина та неповнолітня донька. Обласне телебачення розділяє сум рідних загиблого та висловлюємо свої щирі співчуття. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу. І до подій на Сході. За минулу ніч підрозділи сил АТО вели активні бойові дії, в результаті яких було знищено понад 120 бойовиків. Разом з тим, значно збільшилась кількість обстрілів наших позицій з території Російської Федерації. Зокрема, росіяни з застосуванням систем «Смерч» обстріляли позиції наших військ неподалік населених пунктів Весела Гора, Валуйське та Дмитрівка. Тричі з застосуванням систем «Смерч» було обстріляно позиції українських піхотинців неподалік населеного пункту Побєда. Крім цього, з установок БМ-21 «Град» та мінометів було обстріляно позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Плотина, Красноталівка, Нікітіно, Золоте, Дебальцеве, Фащівка та Степовий. Незважаючи на шалений тиск бойовиків, яким допомагають підрозділи регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, наші військовослужбовці героїчно захищають територію України і роблять все для найшвидшого визволення її від загарбників. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону або за київським міським телефоном 044-247-3002. Повторюю, 044-247-3002. Одинадцятого вересня відбудеться благодійний аукціон «Врятуємо героїв разом», організатори якого є Житомирська обласна організація Національної спілки художників України та громадська організація «Матері Майдану». Всі зібрані на аукціоні кошти підуть на допомогу важкопораненим бійцям. У акціоні будуть представлені твори відомих художників Житомирщини. Подія відбудеться у виставковій залі будинку художника по вулиці Театральній, 8. Початок о 16 годині 30 хвилин. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradioz.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю всім гарного дня, миру всім і злагоди. До зустрічі!